Країні потрібна нова пенсійна реформа. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко під час свого візиту на південь України. Він вважає, що перерахунок пенсії провели несправедливо. Найменш захищені громадяни отримали мізерні надбавки, при цьому деяким іншим категоріям пенсіонерів збільшили виплати у кілька разів. Тому що що произошло? 600 тисяч людей, пенсіонерів, у которых пенсия 1500 гривень, они после этой реформы получили доплату 50, 60, 70 гривен. А люди, у которых была пенсия 4000 гривен, они получили 8000. И вот еще больше разделили страну, появилось неравенство. Поэтому первая задача – это убрать этот страховой стаж, который на самом деле завуалированный, стаж увеличения пенсионного возраста. И повысить пенсию тем, кто не получает ее минимально.